Привіт! Розберемо сьогодні українську пісню «Місяць на небі». Пісня сама не важка, підбирав на слух, ну і теж ноти знайшов, звірився, все в порядку. Тобто це буде більш такий точний розбір пісні цієї. Так, ну, що можу сказати по самій пісні. Будемо часто змінювати тут акорди. Це раз. Тут будемо задіювати полутону цей. Це два. Частенько. Ну і третє, вона не знаю як кому, може це буде Леша. Ну, кожен має голоса різні. Для мене вона важко співається. Не знаю, чи пробував. І на цій гармошці це фа мажор, і в ля пробував. В до не пробував, можна було попробувати, ну вже не будемо доставати. Так, присутні такі акорди, усі окрім оцих. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Чорні дівчина пісню співає, а роза чує, серденько мре. Чорні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Якось так. Права рука. Якось так. Ну, на цьому все. Такий коротенький розбір сьогодні буде. Успіху вам! Слава Україні! Героям слава! Перемога наша! Дякую за увагу і до зустрічі!